Казки юних письменників зі Жмеринки читають в соцмережах та на сторінках друкованих книг. Все завдяки конкурсу «Казка для пана Клякси», який вже вчетверте проходить в публічній бібліотеці міста. Посадський конкурс для школярів присвячений пам'яті відомого польського письменника-фантазера Яна Бжехви, який, власне, народився у Жмеринці. У 125-річчя письменника у Жмеринці відкрили Академію пана Клякси і сквер пам'яті відомого казкаря. А вже про юних письменників, які фантазують та пишуть власні казки, будемо говорити з Ольгою Захарчук, директоркою комунального закладу «Публічна бібліотека» Жмеринської міської територіальної громади. Вітаю вас! Вітаю! Розкажіть про конкурс. Він всеукраїнський чи все ж таки місцевий, жмеринський? І скільки дітей взяли в ньому участь? Конкурс авторської казки «Казка для пана Клякси» є місцевим, присвячений видатному письменнику Яну Бжехі, жмеринському уродженцю, і проходить в рамках проєкту «Академія пана Клякси». Це не просто проєкт, це справжня академія з творчими факультетами. Літеров'язання для тих, хто пише казки, ляпкографія для тих, хто малює, та сценографія для акторів. Мета цих факультетів – дати певні знання учням академії відповідного напрямку і залученням спеціалістів. А ось учнем, наприклад, факультету літеров'язання можна стати саме через участь у конкурсі «Казка для пана Клякси». І вже на сьогоднішній день, за 4 роки, в цьому конкурсі прийняли участь близько 300 дітей. Цьогоріч скільки дітей взяли участь у конкурсі? Цього року взяло участь 45 дітей. Які були вимоги до написання казок? До участі у конкурсі допускалися роботи, казки про пана Кляксу та його друзів або на довільну тему обсягом не більше 3 сторінок. Діти якого віку брали участь в писацькому конкурсі? Ну і, власне, які призи отримали? У конкурсі взяли діти та молодь віком від 6 до 5 років. Усі учасники конкурсу отримали подяки та пам'ятні сувеніри, а ось переможці – грамоти та подарунки, придбані за підтримки Жмеринської міської ради. Попрошу вас повторити, якого віку діти взяли участь в конкурсі, бо були трошки технічні труднощі, було погано чути. У конкурсі взяли участь діти та молодь віком від 6 до 25 років. Скажіть, будь ласка, чи планується друк книги з казками дітей? І, можливо, вже друкували книги раніше? Якщо так, то де їх можна придбати або, можливо, взяти почитати? Конкурс «Казка трошки невеличкий на Клякси», час якого діти пишуть, є єдиним конкурсом в проєкті «Академія пана Клякси». Дивіться, тут трошки невеличкі труднощі технічні. Попрошу вас повторити відповідь. Добре. Конкурс «Казка для пана Клякси», він є не єдиним конкурсом в проєкті «Академія пана Клякси». Наступним конкурсом в нас завжди йде конкурс малюнків «Я малюю казки». Це мета цього конкурсу – створення ілюстрацій до казок переможців в попередньому конкурсі. Ну і, звичайно, ще один конкурс – театральна палітра казок, під час якого найкращі казки мають можливість оживати під час театральних постановок. Ну і, звичайно, казки та ілюстрації до них найкращі в цих конкурсах, вони компонуються для видання збірки казок. І ось минулого року, з нагоди 125-річчя від дня народження Яна Бжехви, за підтримки спонсора, жмеринського підприємця Володимира Скрипника, було видано першу таку збірочку під назвою «Дружити, щасливо жити», до якої увійшли і казки, і ілюстрації найкращі за 2020 рік. Ну і ознайомтеся з цією, звичайно, у публічній бібліотеці, а не з... Знову технічні труднощі. Ви кажете, що ознайомитися можна в публічній бібліотеці, правильно? А придбати цю книжку десь можна? Ознайомитись.
Ні, на жаль, придбати її не можна ніде, тому що вона спеціально випущена для того, щоб поширюватися саме через бібліотечні установи, щоб кожен міг завітати до бібліотеки, взяти, почитати і передати іншому. Наприклад, у Вінниці в бібліотеці можна знайти таку книгу? Так, в Вінницькій обласній бібліотеці ми теж передали один екземпляр такої книги. Він є. Добре, ми вам дякуємо, бажаємо натхнення вашим дітям, щоб вони створювали ще більше таких чудових казок. І я думаю, що наші вінничани захотять обов'язково відвідати бібліотеку і переглянути цю книгу, і прочитати такі, я переконана, що дуже чудові і цікаві казки. Дякую. Ольга Захарчук, директорка комунального закладу «Публічна бібліотека Жмеринської міської територіальної громади», була з нами на зв'язку.